Поки в центрі столиці тривала хода на честь Дня Незалежності, у Києво-Печерській лаврі молилися за мир. Там теж святкували державне свято. Більше розкаже Юлія Жешко. Суботній ранок, а на печерських пагорбах, як зазвичай, людно. Річ у тім, що сьогодні тут відбувся святковий молебен. Так вирішили відзначити День Незалежності. Окрім пересічних українців, сюди завітали і політики. Зокрема, народні депутати партії «Опозиційна платформа – За життя». Це святе місце для всієї нашої країни. І воно має тисячолітню історію. І, в общем-то, незалежність і розвиття країни, воно починалося тут. Поэтому правильно, что мы начинаем с молебна о будущем, о светлом будущем нашей страны, о мире, о развитии, о процветании Украины. Но у нас своя программа. Мы празднуем, безусловно, День независимости. Для нас это святое. И в официальных мероприятиях принимают участие другие люди. Нас не пригласили. Но это не играет никакой роли. Мы на самом деле будемо празднувати, будемо відмічати цей день. Через це у поліцилі не засмутилися. Кажуть, мають власну традицію святкування Дня Незалежності. Без сумнення, це традиція, а крім того, це зов серця. Депутати нашої фракції, це не секрет, прихожани канонічної церкви, Української православної церкви. Наша політична сила завжди празднує День Незалежності з молитвою. Ми традиційно молимося в лаврі за Україну, за незалежність, за мир, за благополучие на нашей земле. Независимость для нас – это праздник, который устремлен в большей степени в будущее, когда каждая семья мечтает, что Новый год нашей независимой Украины будет более успешным, более мирным, более счастливым. А мир – це головне, запевняють у поліцилі. І це не просто красиві слова, а реальне майбутнє багатьох поколінь українців. Кожна мама, кожен чоловік сьогодні в нашій країні, звертаючись до Бога, просить міра. Просят светлого будущего. Конечно, в первую очередь для наших детей. Того, чтобы они жили в сильной, мирной, процветающей стране. И мы очень надеемся, что следующий год принесет мир, принесет хотя бы начало виходу із складнішого економічного і політичного кризису в Україні. До речі, про політику сьогодні взагалі не говорили, адже приїхали до храму не як народні депутати, а як православні віряни, яких турбує доля України. Со всеми святими помянувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадим. А от намісник Києво-Печерської лаври митрополит Павло, який очолив молебень за мир, нагадав, сьогодні ще й велике православне свято – День пам'яті Федора Острожського. Вважається, що цей святий вніс неоцінений вклад в оборону та розбудову українського суспільства у 14 столітті. За словами намісника, про це мають знати і пам'ятати. В цій вірі народилась наша культура, народилась наша наука, народилося те, що ми сьогодні маємо і чим ми повинні пишатися в доброму слові. Якщо ми хочемо бачити свою державу щасливою, процвітаючою, то потрібно нам з вами трошки попрацювати над собою. Трудитись, не обманювати інших, не красти, тоді буде благополуччя, тоді Господь повернеться обличчям до нас, до нашої держави, нашого народу. Думку про те, що благополуччя України – справа рук самих українців, підтримали і віряни. Ми почати повинні, перш за все, з себе. З вірою в серце і з вірою в щось, мабуть, краще для нас. Тобто ми повинні, перш за все, кожен має почати з себе. Не дивитися на когось. Розходитись після завершення служби ніхто не поспішав. Скориставшись нагодою, священники та державні діячі поспілкувалися з людьми про проблеми сьогодення та особисто привітали їх зі святом. Вітаю з цим великим радісним святом. І призиваю на всіх Боже благословення. Нехай запанує мир в нашій державі. Це залежить від нас з вами. Це підвигає все суспільство, всіх наших громадян на світле майбутнє. Це, безусловно, великий праздник для всієї країни. Я искренне желаю в этот праздник каждой украинской семье радости, счастья, достатка и, самое главное, мира. С днем рождения, Украина! Молебен за мир тривав близько години. До нього могли доєднатися усі охочі. А для тих, хто не встиг, в ОПЦ оголосили, що служби триватимуть традиційно до пізнього вечора. Тож не всі відзначали День Незалежності на парадах та офіційних заходах. Тисячі українців, серед яких і політики, вирішили провести цей день саме тут, у Києво-Печерській лаврі. Юлія Жешко, Максим Чеблін та Василь Міновщиков. Подробиці телеканал «Інтер».